Одна з головних визначних пам'яток Одеського театру опери та балету – гігантська кришталева люстра. Проходить профілактику. Процедура, а точніше сказати церемонія, проводиться з найбільшою обережністю та відповідальністю. Саме тому в процесі її опускання, підіймання та догляду беруть участь практично всі цехи театру. Конструкцію вагою 2,5 тонни відмивали, перевіряли дроти і з'єднання та натирали до блиску протягом 3 днів. На 3 дні спускають її для того, щоб зробити всі маніпуляції з чистки, замінити лампочки, почистити бронзу, помити кришталь, помити плафони для того, щоб вона засяяла усіми можливими барвами. За допомогою чого це робиться? Робиться це за допомогою телескопічної стріли, яку ми можемо побачити. Ця інженерна конструкція знаходиться під центральною частиною глядацького залу. І один раз на рік вона підіймається. На цій стрілі ми можемо побачити люльку. Там стоїть співробітник, і стрілу цю можна обертати навколо люстри на 180 градусів. Піднімають та опускають величезну люстру досі вручну. Спеціалісти кажуть, що так безпечніше, адже запускати на даху двигун такої потужності – завдання не з легких. Крім того, на люстрі використовують лампи розжарювання. І це все для того, аби зберегти автентичність старовинного оздоблення та вигляду. Лампи накала ми використовуємо, тому що у нас стоїть регулятори мощності, або ж димування, которая работает только с лампами накаливания. На сегодняшний день мы еще не готовы пока перейти на более современную технику, которую разрабатывает для нас на сегодняшний день, опять же, наш Одесский политех, политехнический институт, и уже практически готовы эта техника, на которую мы, я думаю, в дальнейшем перейдем.